керівництва країни і сил оборони, і Збройних сил України контролює ситуацію на фронтах російсько-української війни і воєнно-політичну обстановку довкола України. Як каже наш Генштаб, протягом доби суттєвих змін в стані, чисельності або характері дій противника і Збройних сил України не трапилося. Ця і попередня доба – це доба укріплення противника на позиціях, які він займе, намагання поповнити матеріальні запаси і маленьких тактичних дій на покращення своїх позицій, які своєчасно припиняються Збройними силами України. Це стосується напрямків Києва, Сум, Чернігова, Харкова, зона ООС і місто Маріуполь і напрямок Херсон-Миколаїв залишаються основними напрямками зосередження зусиль противника, хоча й там активних дій не велося, окрім міста Ізюм, де росіяни кинули в бій учбові підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які зазнали поразки, частково знищені, частково взяті в полон, частково розсіяні. Я хочу вам зазначити, що в військовій історії, в воєнній справі, коли кидають курсантів на основні напрямки, да, школи молодших спеціалістів, це взагалі-то означає майже розгром. Знову нас радують повітряні сили України, які протягом доби збили понад 10 літальних апаратів противника, з яких щонайменше 4 літаки, 2 вертольоти, крилаті ракети і безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного звіна. І хочу вас повідомити, що аеродром в Чорнобаївці, це Херсонська область, які росіяни використовують під свій командний пункт і місце збору літаків, знову порадував нас результат. Збройні сили України знову нанесли удар по аеропорту Чорнобаївки і, за попередніми даними, знищили передовий командний пункт 8-ї загальновійськової армії Російської Федерації, Південного військового округу Російської Федерації. Це якраз напрямок, який відповідав за ОРДЛО, створення і постачання Збройних сил так званих ЛНР, ДНР, які насправді були частиною воєнної машини Російської Федерації і зараз гинуть у зіткненнях з нашими воєнними на сході України. За попередніми даними, командувач цієї армії загинув. Можливо, не лише він, а ще декілька генералів. Інформація уточнюється. Гарного вам дня. Слідкуйте за нашими повідомленнями.